Да ну ё-моё, ну чё за армейские приколы? Ты спишь? Да. Повестка? Внимательно. Загин! Ревняйсь! Струнко! А это вы, полковник? Увага! Ми оголошуємо війну! Начнем! Наш ворог! Підступний! Хитрий! Та нещадний! Ну, здалось тобі це мірове господство, а? Його ім'я? Нічого дивитись! Здесь всі. Нікіта, Стас, Гена, Турбо і Дюшин, тьолка. Наше завдання – висадитись в ефірі і робити одне, одне єдине – розважати. Удачі, командир. Ми зібрали передовий загін армії розваг. На перший, второй. Розчитайся. Перший! Второй! Я здесь перший! Боже. Вас семеро, і ви – найкращі. Гарфілд. ХБ. Руйнівники міфів. Comedy Woman. Comedy Club. Саша Таня. Дракула. Будьте жорсткі до смутку, поганого настрою та нудьги. Це наші мінімальні требування. Всім вишукатись. На перший, второй, рассчитайся. Второй. Второй. Ви стали умніше. Або ви їх. Або вони нас. Это мы так всех поклонников растеряем. И запам'ятайте, ви сила и повинні це довести. Ви шо ярим хоу, чи не понятно? Нам потрібні криваві поєдинки, а не ванільні побачення. Полетят голови, либо стринги. По рукам. Кто вы? Передовый загин армии «Розваг». В такой групповушке я еще не участвовал. Где вы? На «Эмилот ТВ». Такие крутые шоу у вас, да? Угу. Вообще прорвем всех вот так. Прорвем.